Все ходят, только смотрят и снимают на телефон. Все птицы в мазуте. Звичайно, птахи загинуть. Якщо їх не підмити, якщо їх не врятувати. Три мешка собрали мазута, вот, и он никак не кончается. Волны постоянно приносят новые. Штормом все равно какую-то часть выбрасывает сюда на берег. И мы ручным трудом с помощью лопат, мешков собираем вот это все. Все, чем вооружены люди в условиях экологической катастрофы в 21 веке, это лопаты и никудышные, никуда не годные полиэтиленовые мешки. Поки це не піднімуть ці танкери, а я думаю, що це, скоріш за все, буде влітку, бо воно до літа і буде виливатися. Задача одна – это убрать мазут до наступления курортного сезона. Хотя мы понимаем, что пока судно не поднимут, к сожалению, то есть риски выбросов будут так или иначе. Він завдяки тому, що він важкий, він таку має густину, як сметана, як солідол, навіть схоже на солідолоподібну таку масу, коли в холодній воді. Тут же і ще один чинник, те, що воно всмоктується у ґрунт. Зокрема, у ґрунт морського дна. І утворюється такий пиріг. Тобто мазут-пісок, мазут-пісок, мазут-пісок. И, конечно, та рыба, которая заражена, птица, млекопитающие в воде, да, то есть, ну, это бесследно не останется. Жестко это. І так же саме здійснилось найбільше побоювання, що піде за загальночорноморською течією. Тобто зараз є повідомлення з Грузії, і на знімках видно, що є плями поблизу берегів Туреччини. Как помочь-то вам? Помощи просит. Бедненькая. Беспомощные птицы на берегу и пляже, залитые мазутом, новые реалии Крыма этой зимой. Мы уже часа 3 тут убираем, 3 мешка собрали мазута, вот, и он никак не кончается. Волны постоянно приносят новые, вот, и убирать еще очень много нужно будет. 15 декабря в результате крушения 2 российских танкеров в Керченском проливе произошел разлив мазута. По оценкам рабочей группы по изучению экологических последствий войны в Украине, в Черном море оказалось от 2400 до 8500 тонн мазута. И это не предел, убеждены ученые. Дивлячись на всю цю картину і як воно розвивається, воно може виливатися до літа. Тобто я думаю, що допоки це не піднімуть ці танкери, а я думаю, що це, скоріш за все, буде влітку, бо воно до літа і буде виливатися. Тому це можуть бути повторні події, і вони можуть бути такими ж саме сильними, як і перший вилив, і це все буде розвиватися. Уже сейчас ученые фиксируют очаги разлива нефтепродуктов в Азовском море и у берегов оккупированного Бердянска в Запорожской области. Густой мазут опоясал почти все побережье Крыма и проник далеко за пределы Украины. Тоді ще це не було очевидно, що буде викиди в Криму. І зараз ми бачимо, що вони є, і вони простягнулись навіть довше на захід, ніж я очікував. Тобто зараз вже викиди в Євпаторії на Тарханкуті.
Я сподівався, що це обмежиться районом Севастополя, але ні. Тобто ми вже бачимо в Каламітській затоці. І так же саме здійснилось найбільше побоювання, що піде за загальночорноморською течією, так звані вічка Кніповича. Тобто зараз є повідомлення з Грузії, і на знімках видно, що є плями поблизу берегів Туреччини. $14 миллиардов предварительная оценка ущерба, нанесенного экосистеме всего Черного моря по подсчетам международных экоинспекторов. З міністрами Румунії, Болгарії ми на щоденному зв'язку обмінюємося всією інформацією наявною з їхніх інститутів дослідницьких, з наших, супутниковою інформацією. Готуємо відповідні позови до міжнародних судів за порушення Конвенції морського права і інших конвенцій, тому що росіяни, як учасники цих конвенцій, як сторони цих конвенцій, вони все-таки повинні дотримуватися тих правил і норм, які б не допускали таких ситуацій, як сталося. По оценкам Павла Гольдина, это самая масштабная экологическая катастрофа в Черном море за всю историю. Ее последствия будут ощущаться не менее 20 лет, говорит ученый. С ним согласны и российские экоактивисты, которые убирают мазут на месте событий. Последствия по-любому останутся. Вопрос в том, какие они будут минимальные или более существенные. Потому что видно, что мазут проникает более глубже, в более нижние почвенные слои. Вот. И, конечно, та рыба, которая заражена, птица, млекопитающие в воде, да, то есть, ну, это бесследно не останется. Почему проблема настолько глобальная и долгосрочная? По мнению эколога Валентина Щербины, россияне перевозили наихудший по качеству топливный мазут. Он густой и тяжелый, объясняет специалист. При разливе не образовал тонкую пленку на поверхности воды, как это бывает, например, при катастрофах в Мексиканском заливе. Він завдяки тому, що він важкий, він таку має густину, як сметана, як солідол, навіть схоже на солідолоподібну таку масу, коли в холодній воді. Тому він під час штормової погоди він не розтікається по поверхні в плівочку, а оскільки, будучи важким, він збивається у такі шмаття, у такі шматки, і такими шматками він плаває. Плаває не по поверхні води, оскільки він трошки важчий на воду. І не падає на дно, бо він не набагато важчий за воду. А він плаває в такому середньозваженому стані між водою і дном. Поэтому, в отличие от легких нефтепродуктов, отследить миграцию пятен этого мазута и пресечь его распространение крайне сложно, объясняет Валентин Щербина. В даному випадку це все ускладнюється тим, що з супутників ми бачимо лише ті шмаття цього мазуту, які в результаті хвилювання моря були підняті з товщі води на поверхню, і там завдяки цьому ж хвилюванню, завдяки течіям, вітру, нагонним течіям, вони тримаються і дрейфують. Те, що нижче води, дуже складно побачити супутнику, там є потрібні вже спеціальні методи досліджень. На разложение токсичных химических веществ, которыми богат мазут, уйдут годы, объясняет Павел Гольдин. И даже после того, как танкеры поднимут из воды, выбросы мазута могут продолжаться. Тут же ще один чинник, те, що воно всмоктується у ґрунт. Зокрема, у ґрунт морського дна. І утворюється такий пиріг. Тобто мазут-пісок, мазут-пісок, мазут-пісок. Потім під дією, воно в ґрунті, звичайно, теж живуть бактерії, вони теж його біорозкладають. Але під дією, наприклад, вітрів, течій, тектонічних процесів, землетрусів,
цей мазут він може знову виходити на морське дно і знову розчинятися у воді. Наприклад, коли тепло, то він буде розчинятися і виходити на поверхню води. Коли холодно, то він весь буде накопичуватись на дні і згодом смоктуватися у ґрунт. Как страдает птица от такого загрязнения, показано на многих видео волонтеров. По их словам, чтобы отмыть от мазута одного пернатого, нужно не менее получаса. Кто может, хотя бы по одной. Выловите, спасите. Все ходят, только смотрят и снимают на телефон. Все птицы в мазуте. Используем и иммуноповышающие препараты, которые дорогие, потому что птица, когда на фоне снижения иммунитета, у нее паразиты, уменьшается устойчивость к вирусам, грибам, и это очень важно. Ось тут дуже складна ситуація. Птахи самі не відмиються. У птахів, звичайно, від потрапляння в пляму мазуту, звичайно, в них і страждає і пір'я, яке оброблене спеціальним пташиним жиром для того, щоб не бути в холодній воді, щоб не замерзати. Звичайно, птахи загинуть. Якщо їх не відмити, якщо їх не врятувати, птахи, всі, хто потраплять от в таку ситуацію, всі птахи загинуть. Мор дельфинов, который якобы фиксируют российские зоозащитники, в конце декабря и в январе вряд ли связан с катастрофой танкеров, говорит зоолог Павел Гольдин. Скорее, с активностью российского Черноморского флота. Научно у дельфинов доказаны хронические заболевания от отравления нефтепродуктами, но массовой и быстрой гибели еще нигде не фиксировали. Важкі метали, вони самі по собі токсичні, з'єднання сірки токсичні, і це все їдять бактерії, потім це їсть планктон, потім це їсть риба, і врешті-решт це опиняється на верхівці харчової піраміди, яку займають у нас дельфіни. Тому, вочевидь, в організмі дельфінів, так же само, як хижих риб, наприклад, камбала, чи сарган, чи луфар, чи все, що ми любимо найбільше, вони якраз і накопичуватимуть найбільше цих токсичних речовин, і, відповідно, вони хворітимуть. З'ясовано, що накопичення цих продуктів викликає у дельфінів і пригнічення імунної системи, і зменшення плодючості, фертильності. Тобто, врешті-решт, відбувається на популяціях. Режим чрезвычайной ситуации общегосударственного значения из-за крушения танкеров Путин ввел лишь спустя 11 дней. Штаб по ликвидации последствий поручил создать спустя 25 дней. Некоторое время в Крыму и Краснодарском крае спасали птиц и убирали мазут с пляжей только волонтеры. Я думаю, это колоссальная проблема сейчас на данный момент всей России. Не только регионов Крыма. И я думаю, что сейчас вся Россия должна помочь Керчи, Ялте. Но, судя по риторике российских чиновников, ничего страшного не произошло. Главное, чтобы было чисто к началу курортного сезона. А если Сергей Аксенов более осторожен в высказываниях, то губернатор Краснодарского края убежден, что все будет как прежде. Задача одна – это убрать мазут до наступления курортного сезона. Мы понимаем, что пока судно не поднимут, к сожалению, то есть риски выбросов будут так или иначе. Но в любом случае мы пока точных прогнозов на курортный сезон сейчас заранее не даем. Надеемся, что мы с ситуацией справимся. Мы это все уберем. Даже невзирая на то, что кажется внешне, что очень как бы страшно с точки зрения того, что это вот как бы нефтепродукты. Убирается, все убирается. Мы можем говорить уверенно, что угрозы курортному сезону 2025 года не будет и нет. На ведомственных ресурсах российские министры и губернаторы чуть ли не лично чистят пляжи от мазута, но в реальности все иначе. Это эпизод разговора волонтеров с одним из чиновников. Почему нет помощи никакой?
Почему нет служащих? Ну вот я не вижу только обычных волонтеров. Какие-то волонтеры, это муниципалитеты, общегонские, Не вижу военных, я не вижу МЧС. Все оплачивается, вот эти КАМАЗы, я вижу блогеры, которые это каждый день оплачивают, по миллиону скидывают. Идут также оплачивают Да что вы волонтеры. говорите? Одному городу Анапа миллиард выделен на все это. А где этот миллиард? Вам наличными его привели? В Крыму и в России главными инструментами в борьбе с последствиями крупнейшей экокатастрофы в регионе стали лопаты и мешки. Спасательная служба Севастополя обеспечивает всем необходимым лопатами, защитными средствами, но также мешками. Волной и штормом все равно какую-то часть выбрасывает сюда на берег. И мы ручным трудом с помощью лопат, мешков собираем вот это все. Он очень густой, и только вот ручным трудом можно вот так его собирать. И вам тоже. Такое положение дел возмутило даже светило советской науки 86-летнего Виктора Данилова Данильяна из Российской академии наук, о чем он не побоялся сказать публично. И оказалось, что никаких бульдозеров на месте нет, никаких грузовиков нет, никакой техники фактически нет. Все, чем вооружены люди в условиях экологической катастрофы в 21 веке, это лопаты и никудышные, никуда не годные полиэтиленовые мешки, которые лопаются просто от того, что в них несколько лопат загружают, они уже начинают давать течь. Держитесь, начинается шторм. Например, в Анапе мешки с мазутом, собранные волонтерами, коммунальщики так и не вывезли и не утилизировали. Ночью шторм унес мешки с нефтепродуктами назад в Черное море. И, соответственно, пока эти мешки приготовленные, подтекающие, ждут, когда их наконец вывезут, идет шторм, который смывает их в море. Господи Боже мой, ну это же просто кошмар. Это просто невообразимо. Когда же мы, наконец, научимся как-то мобилизовываться быстро? Мы неделю, это точно совершенно, потеряли почти бессмысленно. А на этом пляже мешки с токсичным мазутом просто присыпали песком. Сюда их здесь скидали, и рейдерам все попали. А вот здесь, похоже, просто воспользовались ситуацией, и песок с муниципального пляжа, очищенный от мазута, просто присвоили. Вот смотрите, как воруют чистый песок. Два как их там, грузоподъемника собирают, вот поднимают, собирают песок, чистых барханов песка. У ламелей стоят 4 КАМАЗа и грузят туда и отправляют. Без сомнений, настолько масштабного разлива нефтепродуктов и загрязнения можно было избежать, говорят экологи и зоологи. Действовать нужно было быстрее, ведь только неделю в России определяли марку мазута. Валентин Щербина убежден, что место разлива можно было і нужно було локалізувати. Тому що росіяни вміють тільки гадити, а прибирати після себе вони не вчаться принципово. Якби ось ці самі Аксьонови і інші думали хоч трошки і локалізували забруднення в межах Керченської протоки, там, де це все відбулося, тобто закрили з Керченської протоки вихід до Азовського моря тими самими боновими загородженнями, і до Чорного моря, значну частину, я не скажу, що там 100%, да? Але значну частину можна було там локально зібрати, і не було б ось цього розповсюдження на всю територію Чорного моря. Мало того, кроме лопат и полиэтиленовых мешков, в современном мире есть более эффективные средства борьбы с подобными загрязнениями. Якщо б це була якась нормальна країна, дійсно, а не територія бензоколонки, то, звичайно, можна було би зафрахтувати спеціальне судно
Такі судна є у великих портах, які обладнані спеціальним обладнанням для збору нафтопродуктів. Тому що це ж не перший вилив у світі. І можна було взяти це судно, припустимо, у Західній Європі або Україні Перської затоки, нафтопродукти зібрати все, що можна, і якнайшвидше підняти танкери. Но, говорит Павел Гольдин, похоже, желания и ресурсов на проведение таких операций у России нет. В Кремле заняты другими операциями. Замість того всі гроші бензоколонка вкладає у війну з нами, і всіх людей жене на війну з нами, а там просто в них лишилися дівчата-волонтери, які миють птахів. Це, звичайно, свідчить про неспроможність цієї території як держави. Мазут уже достиг берегов Одесской области. Экологи предполагают, что загрязнение угрожает всему Черноморскому побережью материковой Украины. Це територія Білгород-Дністровського району, узбережжя Чорного моря. Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря, це приблизно від 25 до 40 метрів, ось така картина на доволі великій протяжності. Выброс нефтепродуктов зафиксировали и недалеко от Дунайского биосферного заповедника. ЮНЕСКО внесло его в мировую сеть биосферных резерватов. Боюсь прогнозувати, звичайно, це така невдячна річ, але те, що буде ушкоджено водорості цього заповідника і унікальну фауну, це не просто водорості ростуть на дні моря, це біоциноз, тобто це симбіоз фауни, це специфічні ракоподібні, специфічні риби, які можуть жити в ось такому підводному лісі. Це як підводний ліс. Це дуже гарно і дуже корисно для моря мати такі ліси, там, де відбувається відновлення водних рибних ресурсів, якщо ми хочемо ними користуватися. По данным ученых, еще до полномасштабного вторжения России в Украину на дне Черного моря покоилось около 800 военных, промышленных и пассажирских судов. Все они могут быть источниками загрязнения, поскольку на их борту был запас тяжелых нефтепродуктов. Дмитрий Евчин, Крым Реалии.